входить в оману суть, і фактично ця інформація не відповідає дійсності. Прошу її теж при ухваленні рішення по суті не брати до уваги. Далі, довідка заступника начальника відділу ДАІ ФМУ ГУНУС України Харківської області Дубчанського. Тут теж людина, наш заступник начальника ДАІ, повідомляє, що він проти ухвалення, теж вказує на те, що проведення нашої вказаної акції неможливо в зв'язку з інтенсивним рухом громадського транспорту, застановленим маршрутами, ростом інтенсивності руху транспортних засобів по вулиці Сімській, а також проведенням робіт по підготовці та до проведення фінальної частини чемпіонату Євро з футболу Євро-2012 на Майдані Свободи. Повідомляє суд, що на даний час фактично рух по вулиці Сімській є обмежений. То зараз там по вулиці Сумській рухаються практично виключно транспортні засоби, тільки автобуси громадського транспорту і все. Тобто приватний транспорт туди майже зараз не в'їжджає. І відповідно цей текст заступника начальника відділу ДАІ ХМУ ГУНУС Лепчанського не відповідає дійсності. Тобто фактично є брехливо, тому що дійсно транспорту там зараз немає, окрім автобусів. Тобто зараз інтенсивність транспорту не тільки не виросла, як він каже, а вона навпаки знизилась. Я думаю, що знизилася разів 3-5 не менше. І в зв'язку з тим, що ця довідка є теж фактично недостовірною довідкою Лепчанського, прошу теж її не брати до уваги при ухваленні рішення суду по суті. В принципі, поки що все. Суд ухвалив закінчити розслідування обставин справи та перевірки їх доказами. Та прийняти до дебатів. Слово для виступу судового дебату надається представнику позиції. Будь ласка. Прошу суд адміністративний позов Харківської міської ради задовольнити та обмежити право на збори шляхом заборони ініціативних робіт харків'ян в особі відповідального за проведення заходу по Олександру Юрійовичу та іншим учасникам цієї акції проведення 5 червня 2012 року з 11 години до 13 години на площі Свободи і масового заходу використання потоку цілющої оборудови. Прошу суд відмовити позивачеві у задоволенні позову в повному обсязі та відповідним чином дозволити надати змогу громадянам проводити мирний захід відповідно до наданих можливостей Конституції, статтею 39 Конституції України. Всі бажають сторону скористатися справами на репліку. Ще раз повторіть, будь ласка, я не хочу. Всі бажають сторону скористатися справами на репліку. Так, ваша честь. Хотілося зрозуміти право на репліку. Так. У мене є репліка наступного складу. Не знаю, наскільки вона буде законодавством обґрунтована, але я не є юрист. До судового засідання було б бажано викликати або Харківської міської ради документи, які підтверджують необґрунтованість їх вимог до відповідача. Зокрема, журнал реєстрації «Вхідної документації», де має бути вказано, по котрій годині було зареєстровано моє повідомлення про акцію. Також на судове засідання не були запрошені свідки цієї події. І тому цей розгляд поки що на даний час не відповідає повністю об'єктивним та достовірним вимогам стосовно цієї акції. Тому що є свідки, які можуть підтвердити, що
надана до суду інформація Харківської міської ради не відповідає дійсності. Якщо суд дозволить, то їх можна засудити прямо в Харківській. Ні, але те, що я йому передав. Сьогодні 2012 року, 21.15, номер 2А-6573-12-2070, Харківський окружний адміністративний суд. У складі главу цього судді Нурулаєва І.С. Секретарі судового засідання Воронина за участю представника базовця Чернишук О.В. відповідача ПДЮ, розглянувши в відкритому судовому засіданні в приміщенні суду адміністративного справу за позовом Харківської міської ради до підписа Дмитра Юрійовича про обмеження права на мирне зібрання встановив. Позивач Харківська міська рада звернувся до Харківського окружного адміністративного суду з позовом до підписа Дмитра Юрійовича, в якому просить суд обмежити право на збори шляхом заборони ініціативної групи харків'ян до особи відповідальних за проведення заходу Плівця Дмитра Юрійовича, 61204 міста Харків, проспект Юрія Свободи, 44А, квартира 130, та іншим учасникам цієї акції проведення 05.06.2017 року з 11.00 до 13.00 на площі Свободи у місті Харкові акцію з використанням звука підсилюючи апаратури. Позаміновою обґрунтовується наступно. 1 червня 2012 року до Харківської міської ради надійшло повідомлення від Плівця Дмитра Юрійовича про проведення 05.06.2012 року з 11.00 до 13.00 масового заходу мітингу на Майдані Свободи у місті Харкові напроти будівлі Харківської обласної державної адміністрації, під час якої будуть використовуватись звука підсилюючи апаратура, орієнтована кількість учасників акції 50 осіб. 1 червня 2012 року на засіданні узгоджувальної комісії виконавчого комітету міської ради з розгляду повідомлено щодо організації та проведення зборів, мітингів, походів та демонстрацій в місті Харкові розглянуто повідомлення Плівця ДЮ про проведення 05.06.2012 року з 11.00 до 13.00 масового заходу мітингу на Майдані Свободи у місті Харкові напроти будівлі Харківської обласної державної адміністрації. За результатами розгляду повідомлень узгоджувальна комісія вирішила вважати неможливим проведення вказаного масового заходу акції на Майдані Свободи у місті Харкові. Комісія виходила з того, що відповідно до пункту 4.3 тимчасове положення про порядок розгляду нашої організації та проведення зборів, мітингів, походів та демонстрацій в місті Харкові мітингів, залежно від кількості їх учасників, не повинні заважати вільному.